Це друга репетиція Академічного симфонічного оркестру під керівництвом італійського диригента Лоренцо Кастріота напередодні відкриття міжнародного фестивалю. Музиканти грають реквієм Джузеппе Верді, каже художній керівник Академічного симфонічного оркестру Тарас Малик. Ми всі знаємо, що 20 лютого – це день пам'яті Героїв Небесної Сотні. І буде виконуватися один з найвеличніших творів італійського композитора Джузеппе Верді, його реквієм. Дуже знаково, що диригувати цей твір буде італійський фахівець, один з найкращих фахівців по Верді, який, як правило, диригує всі його опери в Європі і в Туреччині, де він працює. Лоренцо Кастріота. Тарас Малик додає, твір потребує розширений склад оркестру, тому у відкритті фесту братимуть участь запрошені виконавці. Чотири солісти, які будуть виконувати партії, це провідні солісти Львівської національної опери. Також буде хор, Галицький камерний хор, який буде виконувати партію. Також будуть наші місцеві хори, це Подільські солов'ї, це хор Молодість музичного училища, також хор козаків Поділля. Маестро Лоренцо Кастріота каже, для відкриття фестивалю реквієм Джузеппе Верді є дуже знаковим твором. Цей твір є дуже знаковим і історії музики для самого Верді, тому що він був написаний в пам'ять про видатного поета Манзоні. Після реквієма Моцарта дуже складно композиторам писати схожі твори, тому що Моцарт писав дійсно шедевр. Але Верді це вдалося, і він поєднав в цьому творі риси ораторії і опери. Диригент Лоренцо Кастріота працює з академічним симфонічним оркестром Хмельницької обласної філармонії вже вдруге. Насправді мені дуже приємно працювати з цим оркестром, тому що цей твір саме реквієм. Він вимагає дуже потужного звуку струнних інструментів, і саме це знайшов я в цьому оркестрі. Цей оркестр володіє добрими навиками східної школи струнних інструментів, коли струни звучать дуже потужно і повно. Саме це мені дуже подобається в цьому колективі. Я всього лиш тільки керую і роблю якісь поправки по музиці, по темпах і так далі. І технічний матеріал є готовий. Відкриється фестиваль 20 лютого о 19 годині. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.